знову вітаємо наших слухачів і глядачів у «Корнієвих казках плюс». Нагадую, що це історія про те, хто наші гості. Насправді, дуже мало часу поспілкуватися у самій програмі під час запису. До, після, звичайно, дуже багато, але програма дуже маленька. І ми спілкуємося з нашими гостями вже після запису в такому форматі «В Корнієвих казках плюс». Сьогодні я представляю вашій увазі пані Наталю, яка в офіційному, в реальному житті, вона проста собі або непроста вчителька. Ми вже навіть розібралися, там вчителька, хто там ще була? Вчителиця. Педагогиня. Педагогиця. Це королева, імператорка так, вчителів. Але можна... Королева-мати. Директорка. О, я зрозумів. Але як виявилося, що в справжньому житті, яке за цим все йде, пані Наталя ще й казкарка. І ти показувала фігурку, так, цій, як це називається? Кишенятко. Кишенятко. Від слова кишеня. Кишеня. А, це така, тут її немає, так, зараз? Mm-mm. Ні, немає. Але це така кишенька, чому кишенятко? Ну, це створіння, яке замешкує в кишені. В кожного в кишені може хтось жити. Хтось заплутає навушники, хтось перебирає папірці, плутає так гроші от, хто в чому з квитками, з тролейбусу. Ага. Це кишенятко. Але воно, розказати, де воно з'явилось? Дуже цікаво. І існує така історія, що жила собі швея Зоя, вона мала свою майстерню, і майстерня була розташована недалеко від школи. Угу. Зоя любила тканини, шити і дітей. І дітвора після школи забігала до неї часто, щоб почіпати тканинки, текстури. Вона знайомила їх свою професію і любила ще подарувати їм якусь шиту іграшку. Звичайно, на швидку руч, бо в Зої так було багато замовлень. І одного разу дітвора бігла, і вона їх чекала, і побачила клаптик джинсової тканини. І бігом зшила з цього маленьке кишенятко. Я вже плутаюсь. Це справжня чи вигадана історія? Як? Кожен вважає собі, як... Як справжні фокусники, так? І маги, вони не розказують свої секрети. І, так, може, дійсно, в світі має бути якась там таєна. Чи зустрічаєш ти в цьому світі якусь таєну, якусь магію, якусь незвичність? В чому це проявляється? Зустрічаю віру. Сильно вірує віруюча людина. І я знаю, що Бог дивовижним способом зустрічає людей, відповідає на молитви, допомагає. І часто допомога приходить звідки не очікував, зовсім від незнайомих людей, то я часто називаю їх ангелами, посланцями. Отаке. Місце чуду завжди є. Або не встигла подумати, а тобі вже гоп, і кажуть... От, на. На тобі це. А я, типу, як ви знаєте, що мені там це треба було? А ти завжди отримуєш те, що ти хочеш? Напевно, я просто те хочу, що мені треба. Це талант. І тому я отримую. А взагалі, я дуже задоволена життям людина. То, коли ти задоволений, то все, що ти отримуєш, тобі норм. І коли ти не отримуєш, тобі норм. Крім школи, поза школою, які в тебе відносини з дітьми? Чи не втомлює тебе постійно перебувати серед цього крику, гаму? Ну, мені треба відпочинок, як всім нормальним людям, щоб помалювати, пописати казки, послухати музику, попити каву, попалити свічки. Це все моє. Але я часто на вихідні відпочиваю так, що я запрошую дітей до себе в гості. Це, напевно, ненормально. Ну, після тижня з 9 до 5, або з 12 до 5, до 7 з ними. І ще на вихідні. Але я люблю їх. Вони класні. З ними добре спілкуватися. А що саме ти любиш в дітях? Вони не пихаті до знань. Їм все цікаво. Вони тобі кажуть правду, якщо їм не подобається. І тому, якщо вони постійно кажуть, що їм подобається, уяви мою реакцію. Ну, як я... Самостверджуюсь, оскільки їй майже все подобається в мені зі мною. А ще мені подобається, що, на жаль, в моєму житті не було такого дорослого в дитинстві, який би міг відкрити мені всі кордони і сказати, що коли я виросту, я зможу багато чого. І мені не хотілося підростати, мені не хотілося ставати дорослою. Хотілося бути як Пітер Пен? Так, мені завжди хотілося бути маленькою.
І тільки недавно мені я зрозуміла, що це привілей бути дорослим. Бо тепер, якщо я в дитинстві мала мрії, але не мала можливості, то тепер я маю мрії, маю можливості. І я можу бути дорослим, який може надати ці можливості моїм дітям. Чим діти відрізняються від дорослих? Не так. Чим дорослі відрізняються від дітей? Досвідом, який їм заважає повірити знову в іншу людину. Ну, такі ярлички, да, навішують. Я це в дітях викорінюю. Воно є спочатку, але воно його легше там відкоригувати, поредагувати дитячий розум. Дорослі зайняті цифрами, як сказав Екзюпері, да? Вони все рахують, прораховують. Скільки, куди, кілометри, літри. Кілометри, літри, гроші, підписники, публікації, популярність. А дітей це не цікавить. Ти або дружиш, або не дружиш. От. І, напевно, що дорослі відрізняються тим, що вони... Ну, це нормально, бо бути відповідальним потрібно за себе, за життя, за інших. Але вони забувають, що життя – це не тільки рутина. А рутина – це дуже цікаво може бути. Діти вміють це. Дорослі забувають, їм треба нагадувати. І діти дуже стомлюються без кінця краю пояснювати йому все та тлумачити. Так. Як казав уже згаданий Антуан де Сент-Екзюпері. Mm-hmm. Ти постійно серед дітей. Чи сучасні діти люблять казку? Мої люблять. Мої казки, мої діти люблять. Люблять. Ну, яка вчителька, яка вихователька, такі діти. Напевно. Але це ж також із дому. У мене 18 школярів під моєю опікою. І, ну, ніхто з них не сказав, о, ні, не читайте книжку сьогодні або ще щось. А що вони просять почитати? Та будь-що. Ми читаємо оповідання, ні, оповідання з підручника. Угу. Дуже класні підручники, по яких ми вчимося. Люблять мої історії про мишку-крутишку в аудіо, коли я читаю, чи ще щось. Казочки загалом, ну, просто, щоб... А якщо там ще є гумор? Оце Волода Нестайка, ми прочитали всю лісову школу за перший клас. Та нема в них такого, що вони. От просто почитай нам. Пань Наталь, почитай нам. А пань Наталь, які пань Наталь полюбляє казочки? Можливо, десь з дитинства, можливо, вже в більш дорослому віці якісь історії, які от, от бувають історії, які, знаєш, так, змінюють. От я був такий, став такий. Я була така, стала така. Я дуже багато читаю дитячої літератури, але остання книжка, яка мене вразила до глибини душі і до 3 годин ночі, я сіла в 8 і в 3, поки не дочитала, я не відривалася і ще підібрала хороший плейлист під це «Таємничий сад» Френсіс Бернет. Угу. Просто дуже багато історій, таких як Поліана, що хороша дівчинка приходить і змінює погане суспільство, грубо кажучи. А там навпаки, погана дівчинка стала хорошою. Бо взяла на себе відповідальність за своє життя, те, що не вистачає дорослим часом, або навпаки, за багато. Вона почала просто доглядати закинутий сад. І те, як вона почала доглядати цей сад, вона почала змінюватись сама. Вона була пихата, розцяцькована, розпицькована, не вихована абсолютно, бо з неї постійно няня доглядала. А тут вона приїхала в нове таке помістя, і тут самі прийшлось вдіватися навіть. Таке, ну, загалом, ця, от такі історії я люблю, які щось поганого роблять хороше, бо я вірю, що добро завжди перемагає. В тебе в руках укулеле, і в програмі ти співала пісеньку «Мишки-крутишки». А можливо, в тебе ще в твоєму, що є ще в твоєму репертуарі? Ще одна пісенька «Мишки-крутишки». Така історія. Мишка якось послухала розмову, яку їй не треба було чути. Двох друзів її, і вона вирішила, що все, вона більш ніколи не буде заводити близьких відносин. І вранці вона встала, сонечко світить, ну як сумувати в такий день. І прилетіла її бедриця Рукса, подруга бедриця. Бедриця. І каже, та ну, Мишко, тю, ти не зможеш. І вони потім почали розважатися, гасати навперегонки. Бедриця літала, ця бігала. А потім лежали довго в траві і дивились хмарки на небі. Ти любиш дивитися хмарки на небі? Я? Так. І бачити там різних... Вони самі з'являються. Та, я не знаю, хто це. Вони такі, ух! І ти бачиш різні істотки там. Оце вони лежали і дивились.
Я лежу у полі і дивлюсь на небо, а у небі кораблі. І летять дракони, стрибають зайченята, та не дістануть до землі. Коли тобі важко, коли тобі сумно, значить давно в небі був. Бо в легких хмаринках знаки посилає, що важливе не забув. Я лежу у полі і дивлюсь у небо, а у полі кораблі. І летять дракони, стрибають зайченята, та не дістануть до землі. Коли тобі важко, коли тобі сумно, значить давно в небі був. Бо в білих хмаринках знаки посилає, що важливе не забув, не забув. Не забувайте про своє дитинство, адже це, напевно, найкраща пора. Хоча і дорослим теж дуже добре. Нагадую, що в ефірі були «Корніві казки плюс». У нас в гостях була пані Наталя, не тільки вчителька, а ще і казкарка, яка пише історії. І, зокрема, про мишку Крутишку. На все добре, бувайте. До побачення. Супер!